добрий день. Сьогодні цілий день ми тут проводимо акцію, і нам Хмельницький намагався постійно завадити. Хмельницький? Максим Сергійович, якщо не помиляюся. І він вийшов, підмовив одного з співпрацівників адміністрації, відомого там колишнього журналіста, фотографа, і вони разом почали тут зривати. А як я цього журналіста-фотографа? Хто це такий? Ну, я пам'ятаю, що він Щепанович там сплечався під міською. Я можу показати його на фотографіях, на відео. Зривають. І почали, підійшли до прапора, здивалися біля прапора, і вже до прапора лізуть. Я підійшов, він став називати, кажу, ви зриваєте мої плакати наші. Ми вам не дозволимо. Вони почали мене штовхати, руки викручувати, я з ними почав відштовхати від себе. Вони мені тут же пришмолили палець. Він спеціально навіть сигарку собі поламав, а мені тільки палець пришмолити. Потім він цією сигаркою вимахував мене перед обличчя, намагаючись в нього потрапити. Але в нього нічого не вийшло, і зрештою Хмельницького міліція забрала всередину облдержадміністрації, сховала, а цей туди пішов. Mm-hmm. Ми сказали, давайте його сходимо, він дуже почув це і втік. Ну, ви що, будете писати? Ми, звичайно, напишемо, ми вже пишемо, вже люди пишуть там, от, зібрали. Mm-hmm. І складають протоколи на це. Правда, зберіться. Дякую. Знаєш, що нам кинуть?